діти, які прийшли позмагатися у першому вінницькому караоке-конкурсі. Його влаштували біля нашої вежі. За умовами організаторів «Співочі таланти» демонстрували дівчатка та хлопці, яким не менше 6, але не більше 14 років. За традицією столичного шоу переможці обирали за гучністю оплесків вболівальників та кількістю зібраних на його підтримку грошей. Хто ж отримав і славу, і гривні, знає Марина Микитенко. Випробувати долю співом вирішило близько 60 вінницьких дітлахів. 30 з них зареєструвалися заздалегідь, а ще стільки ж приєднались до конкурсу прямо на Європейській площі. Тут по обіді стартувало дитяче караоке. У нас сьогодні все буде по-справжньому. Буде перший тур, в якому будемо співати всім відому пісню «От улыбки». До другого туру пройшло 12 юних артистів. Навіть було 3 дуети. Діти обирали пісні і нуму підкорювати серця глядачів. У фіналі зустрілися двоє – Ганна та Андрій. Вони обрали для вирішального виступу пісні «Маленько мамонта» та «Червоної шапочки». Столичному шоу. Капелюхи, гроші, облески і переможець. Скільки грошей зібрала сьогодні Анюта? Кажіть нам. 130 гривень 50 копійок. І ваші облески. І Андрій сьогодні назбирав 176 гривень 15 копійок. От так от Андрюха назбирав. Міняємось капелюхами, щоб було все чесно. Глядачам до душі більше став виступ Андрія Грініна. Хлопчині 10 років. Співати любить, але на перемогу в караоке не сподівався. Я навіть не очікував, що буде перемога. Як ти вважаєш, чи потрібно такі свята для всіх організовувати? Потрібно. А чому саме? Тому що з них дуже багато радості. Співоче шоу у місті відбулося вперше. Але обіцяють організатори не востаннє. Планую, що співати «Просто небо» дітвора буде щомісяця. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». І вам подаруночок.